Завдяки співпраці закарпатських чиновників з угорськими у селі Янощі на Бергівщині активно будується сміттєпереробний завод. Напередодні відбулась стартова конференція «Нуль відходів. Теорія для всіх. Практика для кожного» у транскордонному регіоні. Вартість заводу складає понад 7 мільйонів 833 тисячі євро, з яких 5 мільйонів євро фінансує ЄС через програму транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Саме Бергівська громада звернулася до нас з потребою фінансування цього заводу і GTC ТИСа, засновником якої обласна рада, і з другого боку Собасат Варберег Медіа, це Нірдгаза. Ми подали цей проект фінансування і добилися того, що за якийсь період об'єднали декілька проєктів і знайшли 5 мільйонів. Потім знову грошей не хватило, ми звернулися до уряду Угорщини, отримали від них підтримку. Цей завод має обслуговувати 200 тисяч населення. Це великий новий Бергівський район. Будівництво такого заводу на території Закарпатської області дасть можливість жителям області відчути на собі всі привілеї європейського життя та зменшити кількість викидів у річку Тису. Цей досвід – це такий свого роду екзамен. Якщо нам вдасться це зробити, то, думаю, наступний проект, на наступний рік будуть кошти на наступний завод. І ми плануємо це робити або в Тячівському регіоні, або в Ужгороді. Участь у цьому проєкті відкриває можливість для подальшої успішної співпраці з нашими закордонними партнерами та у перспективі дарує нашим нащадкам шанс жити у екологічно чистому регіоні. Дякую за цю підтримку, яка сьогодні є стосовно будівництва сміттєсортувального заводу. Я надіюсь, це не останній проєкт, і я як представник адміністрації обласної максимально буду співпрацювати і надавати допомогу всім представникам органів місцевого самоврядування для того, щоб підтримати їх. Дякую за цю роботу. Угорщина дуже добре відчуває велику проблему поводження зі сміттям на Закарпатті, адже всі відходи річкою потрапляють в Угорщину. Тому, коли українські чиновники звернулися до угорського парламенту із пропозицією здійснення такого проєкту, закордонні друзі радо погодились допомогти. Пишаюся тим, що крім коштів, які виділив Європейський Союз, угорський уряд теж зміг долучитися і виділив 2,5 мільйона євро. Це є підтвердженням того, що угорський уряд планує і продовжує довготривалу співпрацю з Україною у різних галузях. І дуже сподіваємося, що в майбутньому багато подібних проєктів зможемо реалізувати. Виконання екологічних умов сучасності – це надзвичайно важливе питання і для Бергівської територіальної громади. Площа ділянки, виділеної для будівництва сміттєперероблювального заводу, складає майже 29 тисяч гектарів. Реалізація проєкту має завершитись уже у поточному році. 15 грудня відбудеться фінальна конференція. Там і підіб'ють підсумки зробленої роботи. А зараз ми знаходимося на території сміттєпереробного заводу. Це європейський проект Zero Waste. Позаду мене є схема, як буде виглядати цей завод. Праворуч можете побачити, як активно відбувається очистка території та підготовка до побудови сміттєсховища. Також на території заводу будуть 4 складські приміщення та облаштують компостуючі ділянки. Закарпаття активно співпрацює зі своїми закордонними партнерами, і одна з їх цілей, щоб Закарпаття було не тільки географічним центром Європи, а й центром усвідомлення екологічних проблем.